по храму і просимо вас благословити цю святиню, щоб ми щирим серцем і душою могли прославляти Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В святому храмі Бога благодать і мир нехай буду з усіма вами. І з Духом Твоїм. Возлюблені брати і сестри, з великою радістю ми зібралися сьогодні тут, щоб, складаючи Христову жертву, освятити новий храм. Тому зі щирою побожністю приступімо до звершення цих святих обрядів і з вірою вислухаймо Божого Слова. Прийди, Христе, прийди, нам радість принеси. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Мир вам. І з Духом Твоїм. Завжди лунає Слово Боже, відкриваючи перед вами тайну Христа і стаючи допомогою для вашого спасіння в церкві. Амінь. Читання з другої книги Самуїла. І сталося, коли дар Давида осівся у своїм домі, і дав Господь йому відпочинок від усіх його ворогів навколо, промовив цар до пророка Натана: «Оце я живу в кедровім домі, а ковчег Божий перебуває між завісами намету». Милості Господні повіки оспівувати буду, з роду в рід своїми устами буду сповіщати про Твою вірність. Я ж сказав, навіки буде встановлене милосердя, правду. І воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить правого ж Отця, і вдруге прийде зі славою зустріти живих і мертвих. Вірно просимо Тебе, Господи, зійшли повноту благословення на цю святиню і вівтар, щоб вони завжди були святим місцем і столом, підготовленим до складання Христової жертви. Твоєю міцю освяти цей вівтар і храм, які помазуємо, будучи слугами Всевишнього, щоб виражали таємничий зв'язок між Христом і Церквою.
прийшов на землю слави Божої. Жест обрадження нагадує таку сцену з Витанії, де Марія найдорожчим пахучим нардом намасила Ісусові ноги. Нехай наша молитва здіймається перед Тобою, Господи, як віф'ям. І так, як ця святиня наповнюється приємним запахом, так нехай Твоя церква виблискує Христовою святістю. Народ, який сидів у темряві, побачив велике сяйво. Також ті, які прийшли за тобою, перестали ходити в темряві, відкрили правду, яка їх визволила. Нехай в цій святині і в нас запалює на ново світло Христа, а наша віра нехай світить так, щоб інші бачили наші добрі вчинки і славили Бога. Нехай в церкві ясніє світло Христа, щоб усі люди дійшли до пізнання правди. Амінь. Богу нехай буде подяка. Нехай буде Богу подяка за
цей храм, за те, що сьогодні було помазання цього храму, освячення, консекрація. Екселенція, перше хочу подякувати тобі, бо завдяки твоїм старанням і твоїй турботі цей храм сьогодні був освячений, бо ти якби тут цікавився, як ми живемо, як ми відправляємо. І пізніше, коли дізнався, що дійсно не маємо місця, шукав, молився разом з нами і знайшлися ті люди, які нам допомогли це збудувати. І дякую тобі за це. Дякую також тим жертводавцям, котрі допомогли нам сьогодні зібратися в цьому місці і вперше відправити святу месу. Образ Антонія подарував нам наш владика, єпископ. Так що знову дякуємо, маємо за що дякувати. Дякую вам всім за спів, міністрантам, за те, що ви тут сьогодні зібралися. І надалі будемо збиратися, щоб Господа Бога прославляти. Святий Антоній, наш покровитель з давніх часів, охороняв він олещан багато разів, як зернята бісеру на полотні лягають, так ваші добрі вчинки Бога прославляють. Вдячний вам за батьківську опіку. Ми всі підносимо очі до святого Божого лику. Святий Антоній, хай вас оберігає та в добрих справах допомагає.